У Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі попрощатися з 35-річним Володимиром Марцоним прийшли його близькі та рідні. Володимира знав змалечку, говорить його сусід Микола. Він гарно співав, каже чоловік. Прекрасна людина, ще з шкільної парти він завжди був такий трудолюбивий, активний, чудовий хлопчина, енергійний, завжди допомагав, завжди був, як кажуть, гость програми. Приходив в Книжківці в клуб на дискотеку, і в нас є вокально-інструментальний ансамбль, він навіть дуже гарно співав. Любив науку, розповідає вчитель історії Володимир, захоплювався футболом. Він дуже любив вчитися. Він такий був, все спритний, все дружеський, завжди прийде на допомогу. Він ніколи не жалівся, він був людина з гордою головою. Він був футболіст хороший, у нього лишилася донечка. До повномасштабного вторгнення працював різноробочим у рибному господарстві, розповідає кума Володимира Марцоня Тетяна. Каже, чоловіка мобілізували у березні 2024 року. Спочатку, говорить жінка, повідомили, що він зник безвісти. За 10 днів прийшло сповіщення про загибель. Знаю, що був на навчанні в Рівне, Рівненська область, а потім забрали його туди на Донеччину чи в Курськ десь туди. Ми знаємо, що він був, спочатку перша звістка була, що він безвісти зникший був, а потім друга звістка, що загинув. Дуже любив донечку, розповідає Тетяна. Дитина ждала його на перший дзвоник, дуже хотіла, щоб тато приїхав. За словами жінки, у Володимира залишилася мати, цивільна дружина і шестирічна донечка. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Ірій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.